цих холодильниках зберігається в нас еритроцитарна маса, це компонент крові, яка видається у відділення. Вона вже перероблена, обстежена, придатна до використання. Пані Оксана – завідувачка відділення переливання крові лікарні Святого Мартина міста Мукачева. Сьогодні у неї багато роботи, бо до лікувального закладу завітали одразу кілька десятків охочих стати донорами крові. Прикордонники уже не вперше долучаються до збору цінної рідини. Сьогодні залучено близько 20 прикордонників до дня донорства. Це неодноразово. Ми залучаємося, і залучаємось не тільки в межах Мукачева, по всій ділянці відповідальності – Зарахівщина, Тячівщина, Берегово. Ми розуміємо доцільність цієї процедури, адже наша кров може врятувати життя. Може здаватися, що здати кров боляче, важко. Для цього потрібні надвимоги та складна підготовка. Цей міф повністю розвінчує пан Євген, військовий прикордонного загону, що з посмішкою розповідає про свій досвід донорства і важливість цієї справи. Як ви себе зараз почуваєте? Добре, почуваю себе. Не страшно? Нормально? Ні, не страшно, нормально. Думаю, що зараз всім по людям потрібно бути. Хто має можливість, хто може здати кров, то я думаю, що вона і потребують її зараз хлопці наші на передовій. І хочемо підтримати їх зараз звідси, як маємо можливість. Хоча б так. Особливо важливо ставати донорами людям з рідкісною групою крові. У мене мінус перша група крові. Потребує багато людей цієї групи крові, тому мені нерідко дзвонять і в мирний час, коли було, щоб потребувати в донорстві. Тому я здаю і вважаю своїм обов'язком здавати кров. Разом з прикордонниками у черзі на здачу крові – почесні донори. Один із них – пан Сергій. Чоловік ділиться своїм досвідом та дає поради, як швидко відновитися після процедури. Років 15-16 вже здаю. Діло в тому, що, може, бо я вже не здавав, але факт тот, що яка обстановка тепер в Україні. Чесно говоря, я закликаю і других, яких нормальна кров, яким мож здавати, желательно йти і здавати. Нічого тут страшного немає, не треба розуміти обстановку в країні, то може хай йде здавати. Треба, соответственно, прийняти і гранатовий сік, не треба побризгувати і стаканчиком хорошого сухого вина, іменно сухого вина. Ну і желательно чорний шоколад, оріхи, виноград, щоб поповнити кров всякими вітамінами. У донорство приходять по-різному, але завжди за покликанням серця і з бажання допомагати. 20 чимось разів здав, ще треба разів 9 здати до почесного. А так уже, ну колись мама в мене захворіла сильно, вона помирала, ми всією сім'єю для неї здавали. А потім якось так надивився я тих людей нещасних, що шукають, де бігу кров знайти. От. І почав з того часу здавати. Мама не вижила, а ми здаємо з того часу всією сім'єю, ще до повномасштабної війни. Кров потрібна постійно. Донорами в Україні можуть бути здорові люди віком від 18 років і вагою від 50 кілограмів. Чоловіки можуть здавати кров з мінімальною перервою у 2 місяці, жінки з мінімальною перервою – у 3 місяці. Звісно, зараз ми живемо в такий час, складний час, то потреба крові в рази збільшується. Наразі у нашому відділенні кров є і, відповідно, забезпечити Мукачево ми можемо, а також військові госпіталі, які будуть потребувати цього. Пам'ятайте, здавати кров не лише благородно, а й корисно для організму.